Вмикаємо, будь ласка, камери. Яна Сергіївна, який зараз урок? Зараз я досліджую світ. Так, будь ласка. Андрюша, нічого не потрібно записувати, будь ласка. Я потім все записую і все надсилаю. А все треба, будь ласка, по-перше, чому в тебе вимкнена камера? Звук включи. Я з комп'ютера, в мене її немає. Ну, а на телефоні ж в тебе є камера. Чому ти з телефона не зайдеш? Ну, в чому проблема? Немає проблеми. З телефона зайшов і працюєш. Так, все, будь ласка, вмикаємо всі камери. Даша, Денис, Оля. Всіх хочу бачити. Все, починаємо, будь ласка, працювати. У нас продовжується тема «Земля – наш спільний дім». Так? І на минулому уроці ми з вами говорили на тему, будь ласка, із чого все починалося. Давайте з вами трішечки повторимо та пригадаємо. По-перше, ваше домашнє завдання, вправа 8, вам потрібно було скласти по два запитання, на які ми маємо давати, будь ласка, відповідь. Така цікава тема була у нас на минулому уроці, з чого все починалося. Ми, по-перше, з вами знаємо, що ми живемо з вами в місцевості, яка називається, по-перше, це наше найчудовіше ім'я нашої нашої місцевості, це там, де ми живемо, це Україна, а по-іншому ми називаємо її, звичайно, батьківщиною. Так? І, звичайно, ми на минулому уроці ми дізналися, що коли почали заселяти нашу територію давні люди, так, звідки вони до нас прийшли, чому вони розселялися по території нашої держави, що, як вони виживали, так, і також таке завданнячко, таке, не менш цікаве, ми дізналися про те, що з давніх часів люди, які переселялися з місця на місце, ті, які доглядали за худобою, ті, які займаються вирощуванням землею та вирощуванням культур, які назви вони, будь ласка, отримали. І, звичайно, на минулому уроці ми це все з вами розглянули, і вам потрібно було скласти два запитання до цієї теми, записати їх і задати нам ці запитання, а ми будемо давати відповіді. Діма, будь ласка, перший підняв ручку, будь ласка, швиденько, Діма, задавай своє запитання, а ми будемо давати на нього відповідь. Діма, мікрофон. Як вони здобували вогонь? Як давні люди здобували вогонь? Будь ласка, хто дасть відповідь на це? Камінь об камінь. Білі камінь об камінь. Можна було камінь об камінь. Так, добре. А ще, може, хтось десь якусь цікавеньку інформацію прочитав, як давні люди здобували вогонь? Палкою. Як? Палкою та камінням. Палкою та камінь. Так крутили. Так, добре, молодці. Добре. Так, Діма, друге запитання швиденько. Із чого вони робили предмети? З чого вони робили собі перші знаряддя праці, або з чого вони робили? Мені оці викрики не треба, рука піднята. Денис, будь ласка. Камні, дерево і кістки. З каміння, з дерев, з кісток, правильно, так. Будь ласка, Давид Коршаков, твої запитання. Тільки давайте, якщо є повторення, ми не будемо ті повторення задавати. Якщо питання повторюються, задавайте ті питання, які не повторювалися. Скільки років тому на території України не появилися люди? Кого вони приручили? Матвій, здрасте. Давід задає запитання. Почекай свою чергу, по-перше, включи камеру, щоб я тебе бачила. Коля, мені ще раз повторить, щоб ти камеру включив. Рінат, камера. Так, будь ласка, отже, скільки років тому... Будь ласка, Давід, прочитай ще раз своє запитання, гарне запитання. Скільки років тому на території України з'явилися люди? Будь ласка, скільки років тому на території України з'явилися перші люди? Рука тільки піднята.
Рінат. 150 тисяч років. 150 тисяч років тому. Правильно. Так, будь ласка, давіть друге запитання. Хто такі кочівники? Хто такі кочівники? Рука. Так, Варвара відповідала. Денис, хто такі кочівники? Це ті люди, які приходять з місця на місце. Це ті люди, так, які що переселялися з місця на місце в пошуках пасовищ, в пошуках їжі. Так, добре, дякую, Давид, молодець. Злата, Свистун, твої запитання. Що таке історія як наука? Що таке історія, молодці, як наука? Що ж таке історія як наука? Це визначення, де ми записували в нашому зошитку. Будь ласка. Рука піднята. Хто дає відповідь на це запитання? Давай, Денис. Мікрофон. Історія про минуле життя. Історія – це наука, правильно, про минуле життя. Так, Свистун, Злата, давай швиденько друге запитання. Що було першим винаходом людини? Що було першим винаходом людини? А ну, будь ласка. Це був огонь. Так, а ну, Златуня, правильно? Так, добре. Так, хто бажає наступне запитання задати? Давай, Саша Штамбур. Тільки, будь ласка, щоб питання не повторювалися. Давай, Сашунь, швиденько, швиденько. Добре. Як називають людей, які жили багато століть та... Тому. Як називають таких людей? Давні люди. Давні люди. Так, Саша, наступне запитання твоє. Яка наука вивчає минуле людства? Яка наука? Історія, правильно, Рінатик. Так, будь ласка, Єгор, твої питання. Як давні люди здобували їжу? Як давні люди здобували їжу? Що вони робили? Полювали на... Вони убивали животних. Вони полювали на тваринок, правильно, так? І вони тим самим що ще робили? Переселялися з місця на місце. І у пошуках їжі вони що так-так і заселяли нашу територію. Добре, Ігор, давай друге запитання. Хто такі скотарі? Хто такі скотарі? Скотарі. Люди, які пасуть скот. Худобу, правильно? Люди, які випасають худобу, вирощують худобу. Так, добре. Так, дякую, Єгор. Софія, будь ласка, твої запитання. Хто зробив людей? І ще раз. Так, Софійчка поки зависла. Хто зробив людей? Хто создав людей? Бог создав людей, так. Так, добре, давай далі. Друге питання. До чого состоїть їхній одяг? З чого складається? Одяг? До шкіри. Зі шкіри тварин, правильно, зі шкіри тварин. Одяг давніх людей складався зі шкіри тварин, тобто його робили зі шкіри тварин. Добре, будь ласка, ну молодці, добре, спробувалися. Давай, Варвара, твої запитання. В якому році создали перший дом? Ого, ну ми цього не знаємо. Ого, нічого собі таке запитання. Я ж говорила. Можна я вгадаю? А ну, Даша, давай. В 1000... Та ні.
Ні, Дашуня, ну, по-перше, я говорила, що це питання ми говоримо про тексту підручника, по темі підручника, яку ми вчили. Так, ну давай, Варвара, відповідай на своє запитання. В якому році створили? Зараз. Що зараз? 1872 року. Варюш, колись перший, ну ти ж задала запитання, дай тепер відповідь, бо ми не знаємо відповіді. А ти сказала відповідь. Так, добре, ну добре, ми подумаємо над цим запитанням, обов'язково на наступний урок його відгадаємо. Так, мої хороші, ну а тепер підготували, будь ласка, листочок. От підготували листочок, і ви уважно, крім того, що готували такі класні запитання, я знаю, що я не всіх запитала, давайте залишиться в кінці уроку час, я обов'язково допитаю, тому що ну, час у нас обмежений. Так, будь ласка, підготували листочок, ви читали вдома текст по підручнику, і зараз, будь ласка, ми з вами проведемо невеличке тестування, перевіривши уважні, які ж ви були уважні під час читання цього, будь ласка, параграфу. Тому, будь ласка, приготували листочок. Вгорі написали, сьогодні у нас з вами 20 квітня, тест. Із чого все починалось? 20 квітня, тест. Із чого все починалось? У нашому тестику буде 9 запитань. Всі запитання я брала з підручника, тому, будь ласка, будьте уважні. 20 квітня тест. І з чого все починалось? Все. Все. Так, будь ласка, отже, перше запитання. Приготувалися один і вибираємо тільки правильний варіант відповіді. Отже, найдавніші сліди поселень на українських землях сягають, ну, з якого року? Тобто, скільки років тому були перші сліди поселень на українських землях? 150 років тому А, 150 років тому Б. 150 тисяч років тому, В, 15 тисяч років тому, Г, 1500 років тому. Коли на території України були перші поселення? А, 150 років тому, Б, 150 тисяч років тому, В, 15 тисяч років тому і Г, 1500 років тому. Два. З яких територій прийшли давні люди на українські землі? З півночі, Б – з півдня, В – із-за океану, Г – з суходолу. Звідки прийшли, з яких територій прийшли давні люди на українські землі? А – з півночі, Б – з півдня, В – із-за океану, Г – з суходолу. Є? Ні. Так. З чого давні люди створювали свої перші інструменти? А – камінь, Б – дерево, В – скло, Г – метал, Е – кістки. Тут може бути декілька варіантів відповіді. Я повторюю. А – камінь, Б – дерево, В – скло, Г – метал, Е – кістки. За допомогою чого? Чотири. За допомогою чого люди навчилися добувати, давні люди навчилися добувати вогонь? А. За допомогою спостережень. Б. Наскельних записів. В. Повідомлень по телебаченню. Г. Віщий сон. В тексті підручника прям є. За допомогою чого? За допомогою чого люди, давні люди навчилися добувати вогонь? А. Спостережень. Б. Наскельних записів. В. Повідомлення по телебаченню. Г. Віщий сон. П'ять.
Завдяки вогню люди навчилися а. захищатися від, тут декілька відповідей, захищатися від нападу звірів, в, б. готувати їжу, в. обігріватись у холоді, у холодний період, а, г. удосконалювати знаряддя праці, е. відпочивати, і є. бігати. Завдяки вогню люди навчились а. захищатись від нападу звірів, б. готувати їжу, в. обігріватись у холодні періоди, г. удосконалювати знаряддя праці, д. відпочивати, і е. бігати. Тут може аж 4 варіанти відповіді бути. Повторіть, будь ласка. Завдяки вогню люди навчились а. захищатись від нападу звірів, б. готувати їжу, в. обігріватись у холодні періоди, г. удосконалювати знаряддя праці, д. відпочивати, і е. бігати. Шосте. Люди, які переходили степами і луками з одного місця на інше в пошуках кращих пасовищ, так, це а. скотарі, б. мисливці, в. кочівники, і г. землероби. Повторіть, будь ласка. Слухайте, ну це питання, яке треба знати його. Ну що повторяти? Лісолюди, які переходили степами і луками з одного місця на інше в пошуках кращих пасовищ. А. скотарі, б. мисливці, в. кочівники, г. землероби. Сім. Тих, хто випасав худобу, називали а. скотарями, б. землеробами, в. кочівниками, г. мисливцями. Тих, хто випасав худобу, називали а. скотарями, б. землеробами, г. кочівниками, і д. мисливцями. Є. Вісім. Люди, які обробляють землю та вирощують культурні рослини. А. культурні люди, б. землероби, в. кочівники, д. скотарі. Люди, які вирощують, обробляють землю та вирощують культурні рослини. А. культурні люди, б. землероби, в. кочівники, д. скотарі. Дев'ять. Як називали людей, які жили багато століть тому? А. стародавні люди, Б. старі люди, В. давні люди, Д. прадавні люди. Як називали людей, які жили багато століть тому? А. стародавні люди, Б. старі люди, В. давні люди, Д. прадавні люди. Так, будь ласка, отже, в кінці уроку ви мені надсилаєте фото із тестовим завданнячком, а ми переходимо, будь ласка, до нашого уроку. А можна додати вопрос повторити, бо я не вспів просто. Ні, це вже все, повторень уже не підлягає. Ну що значить повторити ще раз, Матвій? Ну треба бути уважним, і я все по декілька разів повторювала. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити на тему, хто вони такі, творці української держави. Хто ж такі творці української держави? Будь ласка, а і сьогодні ми будемо знайомитися із князями Київської Русі. І сьогодні ми на наступний урок вам буде така цікава додаткова, таке цікаве додаткове завдання, де ви маєте будете підготувати проект або якусь цікаву розповідь про князя Київської Русі. Саму цікаву інформацію з фото, портретом, щоб ми його побачили на екранчику. Ви мені можете його надіслати, поки ви будете розповідати, я буду його показувати. Так, але якусь цікаву інформацію. Але в кінці уроку я це ще все вам поясню. Отже, хто вони, творці української держави? Починаємо, будь ласка, як завжди, наш урок із повторення. Так, будь ласка, зараз у нас яка пора року? Зимой. Весна. Весна. Який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 20 квітня. А яке небо в нас вранці і зараз? Похмуре. Похмуре. Що стосовно опадів? Чи були сьогодні опади? Ні. Поки ще не було, але вони передбачаються, так? І яка температура повітря на годиннику?
ой, на годиннику, на термометрі нашому сьогодні на 9:20? 11 градусів. Добре. Давайте з вами зараз трішечки поміркуємо і дамо відповіді на такі запитання. Кого називають головним у племені? Як ви гадаєте? Вождь, правильно. Молодці. А кого називають головним у королівстві? Король. Як у нас хто? Король, молодці, розумнички. Так, а кого називають головним у князівстві? Князь, правильно. Це у нас з вами князь. Добре. Давайте зараз відкриємо підручничок на сторіночці 109. Сьогодні ми працюємо зі сторіночкою 109. І давайте подивимося, яку ж цікаву інформацію підготував нам параграф на параграф нашого уроку, який відноситься до нашого уроку, до теми нашого уроку. Хто ж вони такі, творці української держави? Та, будь ласка, давайте будемо з вами читати і дізнаватися. Будь ласка, починає читати Матвій, ми уважно слухаємо. А я читала 109. Люди за всю історію свого існування переконалися, що тільки у спільній діяльності держава може процвітати у спільній колективній або гуртовій роботі. Має бути ведучий, тобто керівник. У давні часи племена обирали вождя, племенні королі були на чолі королівств, князівств, царі, султани, імператори ставали правителями держави. Так, дякую, Матвій. Отже, люди за всю історію свого існування переконалися, що тільки у спільній діяльності, насправді це так і є. Андрюша, в спільній діяльності, що якщо ми будемо спільно працювати, то і наша держава буде процвітати. У спільній, колективній, гуртовій роботі має бути обов'язково ведучий або керівник. І у давні часи племена обирали вождя, королівства, короля, князівства, князі, так, царі, султанів, імператори ставали правителями і держави. А ви. Отже, будь ласка, далі продовжує Коля читати. Першою державою, що об'єднала велику територію нинішньої України, стала Криворізька Русь. Центром її стало місто над Дніпром, Київ, що опинилося на перехресті великих доріг. Країни з півночі на південь та їх заходу на схід. Отже, першою державою, що об'єднала велику територію нинішньої України, стала у нас Київська Русь. Центром її стало місто над Дніпром, це місто Київ, що опинилося на перехресті великих доріг країни з півночі на південь, з заходу на схід. Будь ласка, далі читає Давид Коршаков. На чолі держави був князь разом зі своїм військовим військом, дружиною князь збирав данину з людей, вів торгівлю з іншими країнами, мешкали князі та дружина у укріплених поселеннях, які згодом перетворилися на міста.
Кожне князівство мало свою територію, воно могло її розширювати або втрачати. У часи війни та поневолення. Отже, на чолі нашого князівства, так? Ой, на чолі нашої держави, тобто Київської Русі, був князь зі своєю, зі своїм військом, який у давні часи називали дружиною. Так, він збирав данину з людей, вів торгівлю з іншими країнами. Мешкали князі та дружина в укріплених поселеннях, які згодом перетворювалися на міста. І кожне князівство мало свою територію. Воно або розширювалося, або втрачали територію у часи війни та поневолення. Що ж таке поневолювати, Ренат? Прочитай, будь ласка. Поневолювати – це означає позбавляти волі, незалежності від підкоряти своїй владі. Поневолювати – це означає позбавляти волі, незалежності і підкоряти своїй владі. Що ж таке данина? Тому що ми дізналися, що разом зі своїм військом, так, князь, ну, військо називається дружина, так, князь збирав данину. Що ж таке данина, Злата Свистун? Збір від нау. Народу до княжого двору різних цінних речей. Хутра, воску, меду тощо. Тобто це регулярний збір від народу до княжого двору різних цінних речей. Хутро, віск або мед, ну і інші, звичайно, речі та предмети. Хто ж були першими київськими князями? Будь ласка, хто ж були, Даша, першими київськими князями? Перші київські князі – Олег, Ігор, княгиня, Ольга – дбали про збільшення території держави та зміцнення її величі. Величі. Вони дбали про захист держави від нападів ворогів, домовлялися із сусідніми державами про мир. За такі домовленості київські князі сплачували сусідам данину. Данину. Отже, перші київські князі, подивіться, ось вони є в нашому підручнику. Це князь Олег, князь Ігор і княгиня Ольга. Вони дбали про збільшення території держави та зміцнення її величі. Тобто дбали, щоб територія нашої держави, нашої Київської Русі тільки збільшувалася. Вони дбали також про захист держави від ворогів, так? І вони домовлялися із сусідніми державами про те, щоб на їхній території і між ними був мир. Та за такі домовленості, звичайно, київські князі сплачували сусідам данину. Сплачували сусідам данину. Скажіть мені, будь ласка, чи доводилося вам бувати у місті Києві? Ми там почти кожен рік. Ну, це добре, бували, дехто бували і, мабуть, спостерігали і бачили деякі такі пам'ятні та історичні місця. Отже, а тепер давайте подумаємо з вами, як називалася перша держава, що об'єднала велику територію нинішньої України? Ви уважно читали і слухали. Як називається перша держава, що об'єднала велику Україну, територію нинішньої України? Київська держава. Не Київська держава, ну в підручнику пошукайте. Київська держава.
Київська Русь. Київська Русь, правильно. Будь ласка, яке місто стало центром цієї держави? Місто над Дніпром. Яке це місто? Київ. Київ, правильно. Хто стояв на чолі Київської Русі? Ну, в підручнику це все є. Ну, ми тільки що це читали. Правильно, князь. Як називалося військо давньої української держави? Як? Дружина. Дружина, правильно. Хто був, хто були першими князями Київської Русі? Князь Олег, князь Ігор і княгиня Ольга. Ось оці були перші князі Київської Русі. Ну, шановні, ну ми тільки прочитали. Ви сидите на мене дивитеся, як будто я перший раз задаю вам ці запитання. Ну, це означає, що ви навіть не вдумуєтеся, що ви читаєте. Добре, будь ласка, ми з вами прочитали, що таке поневолювати і що ж таке данина. Ви це, звичайно, знаєте. Тому потрібно ще й запам'ятати, що поневолювати – це означає позбавляти волі незалежності і підкоряти своїй владі, а данина – це регулярний збір від народу до княжого двору. Отже, на запитання ви дали мені відповідь, чи були ви колись в Києві, чи бачили якісь цікаві історичні пам'ятки, ви відповіли, що так. Давайте зараз з вами спробуємо відвідати у нашу уявну, так, екскурсію, уявити, що ми зараз знаходимося в місті Києві, так, на екскурсії по визначним та пам'ятним історичним місцях нашого Києва. Thank you.
Так, ось така, як би кажучи, віртуальна подорож у нас була, так, по місту Києву, так, звичайно, ну, хотілося б побувати там в реальному, я надіюся, що скоро в нас закінчиться наша війна, і ми зможемо поїхати і побачити всі ці місця, які ми тільки що побачили власними очима. Але що потрібно знати, що екскурсія Києвом не обходиться без відвідування Володимирської гірки, так? Володимирська гірка. Свою назву вона отримала від назви, від пам'ятника Володимиру, князю Володимиру, так? Ось ми цей пам'ятник з вами бачили, так? Тому, будь ласка, давайте прочитаємось і трішечки подивимося, від чого ж нам, щоб ми з вами в майбутньому знали, куди треба іти і що дивитися, і звідки пішло у нас ці назви. Будь ласка, починає читати, давай, будь ласка, Єгор. Екскурсія Києвом не обходиться без відвідування Володимирської гірки. Свою назву вона дістала від пам'ятника князю Володимиру, що встановлено на пагорбі понад 160 років тому. Кияні вшанували князя Володимира за те, що він дбав про добробут людей. Робот людей у своїх володіннях підтримував мир і дружбу з приятелями сусідніх держав. Та заснував нові міста під час його правління. Так, дякую, Ігорушка. Отже, добре, вибач, дочіто. Під час його правління? Під час його правління почали карбувати срібні та золоті монети. На них було зображено тризуб. З того часу минуло багато років, і тризуб став гербом України. Після князя Володимира продовжив володарювання його син
Ярослав. Так, добре. Будь ласка, отже, ми тільки що прочули з вами, що є у нас також був ще один князь, це Володимир Великий, так? І понад 160 років тому йому було встановлено пам'ятник, так? Пам'ятник князю Володимиру Великому. На честь нього була створена срібна монета Володимира Великого, так? І кияни дуже вшановують князя Володимира за те, що він дбав про добробут людей у своїх володіннях. Він підтримував дружбу, добробут, він з правителями сусідніх держав. Під час його правління, ну, бачите, скарбували не тільки срібні, але й золоті монети. На них було зображено, бачимо, наш тризуб, так, який до сьогодні і є. З того часу минуло багато років, а тризуб став нашим гербом України. І після його князювання, так, продовжив володарювання його син Ярослав. Да, Злата, баба, читає далі. Молодий князь сприяв поширенню освіти та культури у державі, для чого заснував першу бібліотеку. За часів князювання Ярослава було укладено перший писаний збірник законів для князів Руську правду. Споруджено Софійський Собор у місті Києві. Отже, молодий князь, він поширював більше поширення освіти та культури, так? За його володарювання було засновано першу бібліотеку. За його часів володарювання було укладено перший писаний збірник законів для князів Руську правду. Було споруджено Софіївський собор у місті Києві. Давайте подивимося з вами на... Що це ми бачимо перед собою? Це наші гроші, правильно? Давайте подивимося. Тут пропонують нам провести дослідження, чиї потреби зображено на паперових портрети, кажу, потреби. Портрети зображені на паперових купюрах. Давайте подивимося і скажемо. На купюрі одна... великий на одній гривні. На одній гривні, правильно, це Володимир Великий, це київський князь Русі. А на двох гривнях? Ярослав Мудрий. Це молодець, це Ярослав Мудрий. Це у нас Ярослав. Ось у нас є тут, дякую, Матвій, один ти побачив, є тут підписи, добре. Також, діти, за особливі заслуги перед державою президент нагороджує громадян України, а також іноземних громадян держави нагородами, найвищими нагородами. Це є орден князя Ярослава Мудрого, орден княгині Ольги, орден Данила Галицького. Ось ці ордени, які вручаються вручає перед державою президент, якщо людина на це заслуговує. Ось іще ми бачимо ці ордени. Так, орден Ярослава Мудрого, орден княгині Ольги і орден Данила Галицького. Давайте з вами подумаємо, чому ці нагороди присвячені видатним особистостям? Як ви гадаєте? Ну, які ваші думки? Чому? Чому ці нагороди Тому що вони принесли велику користь, мабуть, так, нашій державі. Добре, давайте зараз з вами відкриємо наш зошиток на сторіночці, будь ласка, 42. Я бачу, нам на уроці дуже скучно і дуже в той час весело, так? Дуже комусь весело. Нам же ж немає чим зайнятися. Ну, молодці! Молодці, Коля, молодець, Варвара, молодець, Андрюша.
Давайте, давайте, я зараз оце все сканую, ксерокоплю і батькам відсилаю. Нехай дивляться, чим ви займаєтесь на уроці. Бо нам же ж немає чим іншим зайнятися. Отже, будь ласка, перше завданнячко. Познай назви стародавніх міст України. Подивіться, правильно, це місто Київ. А і ще яке місто? Вінниця. Це Чернігів, ні, дітки, це Чернігів, стародавні міста нашої України. Далі, збери літери та віднови ім'я князя Мудрий, який що відкрив першу бібліотеку Київської Русі. Правильно, Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий. Це Ярослав Мудрий підписали. Все. Так, будь ласка, далі. Відшукайте на часовому промені історії. Так, у вас на сторіночці, дивіться, у вас є зошитку. А ну давайте подивимося зараз. Ось у вас, так, швиденько зараз я. Ось у вас цей часовий промінь. Так, давайте подивимося, будь ласка, коли у нас було виникнення князівств. Подивіться, коли було виникнення князівств, в якому столітті? Між 9-м та 10-м століттям. Далі, існування Київської Русі, середньовічної держави у Європі. Тобто ви користуєтеся зараз оцією схемкою, яка є у вашому зошитку, добре? Швиденько, тепер, будь ласка, давайте зараз відшукаємо століття, у якій існувала держава Київська Русь. З якого по яке століття існувала Київська Русь? Подивіться, будь ласка. Подивіться, Київська Русь, існування Київської Русі. З 11 до 12. Дивимося, з 10-го, правильно, століття, по яке? По 12. А ну дивіться уважно, що, яке століття захоплює? По 11. Між 13 і 14, ну рожевим кольором показано існування Київської Русі, середньовічної держави у Східній Європі. Бачимо, з 10-го по половинка, між 13-м і 14-м, то це вважається вже по 14-те століття. Запишіть, будь ласка. Між 10-м, з 10-го по 14-те століття. Далі, це перші князівства, подивіться, будь ласка, перші князівства, виникнення князівств, подивіться, виникнення князівств, якого століття, зелененьким кольором? 9 столітті перші князівства почали з'являтися. Далі, століття, у якому почалося відродження козацтва. Подивіться, ось, відродження козацтва. З якого століття, по яке? Ну, з якого століття почалось? Стрілка прям показується. З 15-го. У якому почалося відродження століття? Відродження козацтва. У 12 столітті. У 20 столітті бачимо. Відродження козацтва. Бачимо фіолетовеньким кольором. Подивіться, ось воно виникнення козацтва 15 століття, так? А відродження козацтва, коли почалися вже згадуватися знову про козаків, у нас іти розмови, так? Про їхню роботу, про те, що вони робили ось у 20 столітті. Так.
Є? Так, отже, бачимо, ось відродження стрілочками, бачимо, що ліквідація та занепад був між 18 і 19 століттям, так? Ну, а ось синеньким кольором – це те століття, в якому ми зараз з вами живемо, 21 століття, 21 століття. Так, будь ласка, четверте завданнячко, установи відповідність між купюрами та портретами видатних українців, яких, на яких зображено. Так, отже, у нас був Володимир Великий, Ярослав Мудрий на п'ятірочці. А ну давайте подивимося, хто Богдан Хмельницький. Правильно, це Богдан Хмельницький на десяточці. 10 гривень. Іван Франко. Ні. Так, а ну дивимося. І це Іван Мазепа, а це хто? Михайло Грищенко. Видатний українець. Так, письменник. Іван, Іван Франко. Ну, а на купюрі 50 гривень це у нас Михайло Грушевський. З'єднали. Михайло Грушевський. Так, мої хороші, ми підходимо з вами до кінця. П'яте завданнячко у вас самостійне. Вам потрібно буде створити та запропонувати власний ескіз української купюри будь-якого номіналу. Тобто, яким ви б хотіли бачити, ну, наприклад, ну, грошову, гроші, якої, ну, ескіз намалювати, так? Тобто, яким ви хотіли бачити у майбутньому наші гроші. Намалювати ескіз, і на наступний урок ми з вами їх продемонструємо. Номінал купюру ви можете обирати будь-яку, від однієї гривні до скільки хочете, яку ви хочете бачити. Отже, для захисту своїх територій народи створювали держави, ми це з вами знаємо. Першими творцями це були князі, королі, які були на чолі країни і дбали про її розвиток. Український народ зберігає та вшановує пам'ять про історичних осіб, споруджуючи їм пам'ятники, називаючи вулиці, міста та на їхню, звичайно, честь. Так, будь ласка, і останнє. Чи знали ви, що пам'ятники княжої доби, коли на чолі держави були князі, в Україні є храмами, наприклад, це у нас є Софіївський собор, це у нас є Кирилівська церква у Києві, це собор Бориса та Гліба Спасу Преображенського у місті Чернігові. Тобто, ті храми, так, ті, які створювалися пам'ятники, ну так, ті храми, які створювалися у княжі часи, на сьогоднішній день вони, звичайно, є храмами у України, і їх в цих храмах вони, ну, якби ми піклуємося, тому що ці храми були створені, якщо князівство було створено з 10-го по з 10-го століття, то представте, з 10-го століття у нас, ну, звичайно, трішечки пізніше деякі храми створювались, але все одно їхня історія дуже-дуже давня і дуже-дуже цікава. Так, отже, ваше домашнє завдання на сторіночці. Ми ще раз опрацьовуємо сторінку підручника 109-112 по підручнику. І вам потрібно на наступний урок підготувати якусь цікаву інформацію про одного із князів України. Ми познайомилися з вами. Це князь Олег, князь Ігор, княгиня Ольга, князь Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Будь ласка, ви можете ще Данило Галицький, ми вже про нього дізналися, так, цікавинку, так, чому на честь, ви можете підготувати, чому саме орден називається Ярослава Мудрого, чому його дають, підготуйте, чому орден дають княгині Ольги, чому орден Данила Галицького, якась цікава інформація, ви можете мені надіслати портрет. Я, коли ви будете розповідати, я цей портрет буду показувати на екранчику. Хочете, можете знайти якесь цікаве відео про цього князя, надіслати, коли ви будете розповідати, я буду це показувати. Але це завдання ваше, це проєкт, який ви створюєте. Ви знаходите цікаву інформацію про видатного українського князя, який приніс користь нашій державі. Будь ласка, і в зошиті вправо 5 ви створюєте власний ескіз української купюри будь-якого номіналу. Так, Діма? А це завдання, от це, ну,
розповідь про князя – це на завтра? Тіма, у нас урок на наступному тижні вже, бо я досліджую світ, тому на наступний вівторок.